Кропивничанин, якого завербували ФСБ Росії, затримали в обласному центрі. За завданням спецслужби країни-агресора, чоловік збирав та передавав інформацію про посадовців регіону та військових, а саме про місця їх проживання та автотранспорт. Під псевдонімом «Істина» чоловік відправляв спецслужбам Росії повідомлення електронною поштою. Агент також є керівником осередку забороненої комуністичної партії. До зливу інформації він залучив свою родичку та ще одного жителя Кропивницького. За державну зраду йому повідомили про підозру. Був завербований сотрудником ФСБ Російської Федерації для проведення підривної діяльності проти України. З цією конспірації я вибрав псевдонім «Істина». Задання від представників іноземних спецслужб я получав по електронній пошті. Суть цих завдань заключалась в зборі інформації об автотранспортних средствах воєнослужащих 3-го полка спеціального назначення, а також виготовлення листовок, направлених на дискредитацію діючої влади в країні з призивами к її зверженню. Свою вину сознаю, іскренне розкаюсь, судимо. За місцем проживання фігуранта справи правоохоронці виявили та вилучили засоби зв'язку та комп'ютерну техніку і планшет з інструкціями здійснення розвідувально-підривної діяльності. За державну зраду йому передбачає покарання від 12 до 15 років та позбавлення волі. Від вибуху гранати у Долинському районі загинув підприємець. Повернувшись ввечері додому, керівник гранітного кар'єру відчиняв ворота, коли під ногами розірвалася граната. Сліди від осколків видно на паркані. На вибух позбігалися сусіди, вони викликали швидку і поліцію, але медики лише констатували смерть. Він ще був живий, казали. Він просто лежав на землі і кричав, що сильно больно йому там. Приїхала скора, приїхала поліція. Ну і... Він помер там на місці. Його машину на каталажці туди ж цей, і потім казали, минути дві чи три він ще пожив і помер. Загиблий 64-річний Ілля Василенко. На місцевому гранітному кар'єрі кілька років працював геологом, а півроку тому став директором приватного підприємства. Сусіди кажуть, тут в Іванівці жив з дружиною. Їх часто навідували дорослі діти з Кривого Рогу. Чи конфліктний був? Як вони? Та ні, він спокійний був. Вже на ранок до поліції надійшов другий виклик. Підлеглий загиблого біля своєї автівки теж знайшов вибухівку. Цей чоловік з родиною живе за кілометр від місця попереднього вбивства. Аби знешкодити пристрій, викликали саперів. Рештки вибухового пристрою були зібрані, експерти зараз встановлюють його походження. Зараз зв'язок між даними подіями з'ясовує слідчо-оперативна група. Чи пов'язані ці події з роботою чоловіків на місцевому гранітному кар'єрі, цю версію також розглядають правоохоронці. Наразі всіх працівників підприємства допитують слідчі. Сільраді кажуть, жодних нарікань на видобуток серед селян не було. Всі дозвільні документи у них є, щебінь продавали в основному на будівництво доріг. Податки сплачували вчасно. Вони як зривають, зривні роботи проводять, вони оголошення розвісюють по магазинах, сюди, приїжджають до мене. Перевіряли із Кіровограда, їздили ми вони все, чи вони там правильно дроблять, заїжджали, чи там скільки з метрів, оце таке вони заміряли все. Все вони оце робили. Висновки зробили, що вроді нормально все. Серед колективу теж все було спокійно, говорить охоронець кар'єру. Ні, не було ніяких конфліктів. Обичні селяни тут працювали, нічого такого не було. За вбивство і замах на життя вже порушено кримінальні провадження. Винним загрожує 15 років в'язниці або довічно. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини, CBN. Вшанували пам'ять Володимира Виниченка в День Соборності в Кропивницькому. Саме цього дня у 1919 році було проголошено акт злуки Української та Західноукраїнської народних республік. Біля пам'ятника одного з головних учасників визвольних змагань 20-х років минулого століття зібралися близько півсотні людей. Покласти квіти та вклонитися також прийшли міський голова Андрій Райкович, очільник області Андрій Назаренко та голова обласної ради Сергій Шульга.
всі ми мріємо як один, щоб держава була вільною, незалежною і єдиною. І хочу цього побажати, щоб як швидше ми були єдині в своїх помислах, в своїх діях, в своїй політиці. Знакову подію в історії національного державотворення відзначили в Олександрії. Містяни та посадовці поклали квіти до пам'ятника Тарасові Шевченку та пам'ятного знаку воїнам, що загинули у війні на сході країни. Автопробіг з прапорами влаштували жителі Злинки. Понад два десятки автівок проїхали колоною селом. Таким чином люди відзначили День Соборності. Фінішували злинчани на виїзді із села, де зробили спільне фото зі стягом. Навчання в школах Кропивницького відновлять уже з понеділка. Про це повідомила начальниця управління освіти Кропивницької міськради Лариса Костенко. Перші, четверті та дев'яті-одинадцяті класи навчатимуться очно, решта дітей – на змішаній формі навчання. П'яті, восьмі класи в 13 школах будуть працювати очно, в 26 школах будуть працювати на змішаній формі навчання. У зв'язку з тим, що є ще обмежувальні заходи на період карантину, і наші учні займаються в окремо виділених кабінетах, і буває так, що не вистачає повністю кабінетів для організації повноцінного навчального процесу. Тому один день виділяють на дистанційне навчання. Натомість до навчання в аудиторіях поки що не повернуться студенти області. Вони проходитимуть практику або ж навчатимуться дистанційно. 25 січня завершаться канікули для студентів льотної академії та Центрально-Українського національного технічного університету. До 1 лютого відпочиватимуть студенти Центрально-Українського державного педагогічного університету. До 29 січня триватиме дистанційна сесія у Донецькому національному медичному університеті. Заклади вищої освіти керуються автономією, яка надана відповідно законом про вищу освіту, і самостійно визначають структуру навчального року, тобто коли починаються канікули, коли вони завершуються, і самостійно визначають форму освітнього процесу, чи це очно, чи це дистанційно здійснюється навчання. На 8 тисяч побільшало безробітних за карантинний рік на Кіровоградщині. Відтак, 48 тисяч людей в області шукають роботу. Більше безробітних серед жінок і тих, кому за 45 років. Протягом 2020 року роботодавці все ж таки приймали на роботу працівників. І доволі багато до нас було подано вакансій. Майже 4,5 тисячі роботодавців до нас подали більше 24 тисяч вакансій для працевлаштування своїх працівників. Не вплинуло на стан ринку праці ситуація. Локдаун не вплинув щодо сільського господарства. Ну, а зрозуміло, що торгівля, інші галузі, там був суттєвий вплив. 29-річний Дмитро має професійний хокейний досвід. 5 років навчався у школі хокею, щоправда, за кордоном. Любов до цього виду спорту йому прищепив батько. Зараз обидва чоловіки із задоволенням приходять поганяти шайбу на річці Березівці в Олександрії. Разом з такими ж хокеїстами-ентузіастами, як і вони. Грають не професіонали, але Дмитро до душі та компанія однодумців. Саме головне в хокеї – це розуміння гри. Вовремя відкритися, вовремя закрити гравця, уїхати в культозону свободну. Хоч тут люди, ну, немножко в возрасті, але вони все головою прекрасно розуміють і рухаються дуже добре. Десь, може, технічно не так впевнено ведуть себе, а головне – розуміти головою. Тому, ну, всі хлопці знайомі, всі мої друзі, отлично граємо. Приємна компанія – це найголовніше. Збиратися олександрійські ентузіасти почали 7 років тому. Ініціював створення аматорської хокейної команди майстер з велоспорту Олександр Скринник. Зазвичай ковзанку розгортають на ставку у Перемоському мікрорайоні. Цьогоріч власну льодову арену створили на Березівці, передусім з метою безпеки. Тут льод, сюди перший льод, він сюди, тут замерзає, тобто швидше. Із-за того, що річка тут не глибока, не течення, ми спочатку, от перший льод у нас тут возникает.
А потом уже, ну, если там дня 3-4-5, уже можно переезжать на Победу, там уже лед более толще, и мы уже играем там в хоккей. С амуніцією олександрійським хоккеїстам допомагають друзі з Канади, адже ключки і ковзани коштують недешево. Вік учасників команди різний. Найменшому Євгену 17 років, найстаршому Петру 65. Чоловік з дитинства закоханий у хокей і добре пам'ятає свої перші ковзани. Примітивні всі були, то, ну, як, отець купив. У нас було три брата, і всі по очереді їх кріпили там к обуві, яка обувь була там, сама така примітивна. Ну і так старалися. І, а зараз, звісно, вже то ну, современні, все дорогі, хороше, все нормально. Хокеїсти-ентузіасти мріють про професійний хокей. І з нетерпінням чекають, коли в Олександрії запрацює штучна ковзанка. А поки використовують кожну погожу днину, адже останнім часом погода не балує морозами. Своїм прикладом хокеїсти-ентузіасти закликають всіх олександрійців вести здоровий спосіб життя і грати в хокей. А для цього потрібно небагато. Бажання, ковзани і гарний настрій. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини CBN. За даними синоптиків, 23 січня очікується хмарна погода, без істотних опадів. Вночі та вранці туман, на дорогах ожеледь. Вітер південно-східний зі швидкістю 9-14 метрів на секунду, місцями пориви 15-20 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 3 до 8 градусів тепла, вночі від 0 до 5 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький температура повітря вдень коливатиметься від 6 до 8 градусів вище нуля, вночі від 2 до 4 градусів із позначкою «плюс». Радіаційний фон по місту складає 14 мікрорентген на годину.